Всім привіт, друзі! Сьогодні розбираємо дуже цікаву тему і, на жаль, таку тему, яка буде завжди актуальною і з кожним роком все далі і далі. Тому розбираємо сьогодні пенсії, а точніше те, що їх не буде. З вас, друзі, підписочка, коментарі, лайки. Погнали! На жаль, з кожним роком ця тема все стає більш актуальною, і влада кожної країни готує своїх громадян до того, щоб вони починали відкладувати собі на майбутні пенсії, тобто на своє майбутнє. Чому так робиться? Ну, ми цього, мабуть, прості люди не знаємо і не будемо знати, але всі очікування, які раніше в ті роки хотіли би гідно доживати свою старість, отримувавши якісь значні виплати від країни, де ви проводите значну частину свого життя, працюєте при цьому. Але реалії такові, що нічого ми не отримаємо ні від жодної країни, де ми знаходимося, де ми працюємо. Чому так? Ще раніше ми про це говорили з паном Збиняком, про пенсії в Чехії. Зачепили там трошки і пенсії України, точніше ці розрахунки. Якщо хто не бачив, можете передивитися. Це дуже така цікава і актуальна тема, вона завжди буде актуальною. Але ще раз повторюсь, реалії такі, що кожна влада, навіть влада і Чехії також не виключення, кажуть, що, друзі, все класно, але в реальності через 20, 30, 40 років пенсії не буде. І це дуже добре показує те, що те покоління, яке зараз, от конкретно беремо Чехію, бо ми зараз знаходимося і живемо в Чехії, нам будуть заробляти пенсії люди, які народжуються от зараз, в 2024-му, там і раніше, там, декілька років назад. Ну і далі, майбутнє покоління. Чому? Тому що така от іде циклічна система. Ми зараз заробляємо пенсії, всі люди, які зараз працюють, роблять внески соціальні і в казну там, чеської держави. З цих грошей береться пенсія і виплачується тим людям, які зараз вже мають пенсійний вік і знаходяться на пенсії. А нам будуть заробляти гроші майбутнє покоління, і невідомо взагалі, чи будуть вони взагалі тут працювати, чи як там буде розрахована система, але чеська влада цього не приховує, ця система, на жаль, зазнає краху. От. Я про Україну взагалі мовчу, самі все розумієте, що майбутнього там, його і не було, мабуть, того майбутнього, тому що пенсія в... Скільки зараз пенсія, до речі, напишіть. Я розумію, що вони різні, там є за віком, за стажем, там, за військовими різними категоріями, ну, в залежності, хто скільки де працював, шахтарі і так далі в Україні. Але все це смішно. Смішно мається на увазі ті суми, які виплачують країни. Ну, особливо зараз ще й в період війни, це дуже важко все робиться. Але я знаю, що от мої батьки зараз на пенсії отримують 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень, по нинішньому курсу це 100 доларів. Що таке 100 доларів? Мені, мабуть, не треба пояснювати. Навіть менше, мабуть, вже зараз курс взагалі полетів. Тож, така, якби, сумна новина, але, в принципі, це реальна новина. Просто від неї багато хто відхрещується і думає, що вона його не буде стосуватися. Я розумію тих людей, які починають уже 30+, мабуть, так, ця категорія буде братися, тому що ті, хто помолодше, треба ще впізнати життя трошки, вкусити, як би мовити. І сам розумію, пам'ятаю, як був ще молодим хлопцем, і мені, якби такі там казали, відкладайте на якісь там свої заощадження 5-10% від своєї зарплати. Звичайно, ні. Значить, які молоді хлопці, дівчат, хочеться погуляти, побачити трошки життя. От. Про це починаєш задумуватися трошки пізніше, і от зараз вже мені 36, і ми, в принципі, як приїхали сюди з Аліною в Чехію, було мені 30 років, тож відразу почали трошки думати про майбутнє, про те, що нам залишиться, що ми дамо своїй дитині, і щоб ми там не сиділи, пальці не смактали, як би кажуть,
щось там відкладували. Ми, в принципі, почали це робити. Там через 2 роки перебування в Чехії. Тут є багато програм цікавих, і пенсійні програми, які, де ви відкладуєте гроші, це називається пенсійні припоїщені, і вам там акумулюють ці гроші, і потім вже якби на вихід в пенсію вам видають там якусь частину, ну, чи всю забираєте, чи там частину забираєте цих грошей, але там акумулюються такі непогані гроші, якщо ви будете там 30 років відкладати, наприклад, по 1000 корун. А це вже там все ці програми є, їх дуже багато, і зараз я також помітив, що починається дуже таке впровадження велике до світу інвестицій в різних банках, в різних додатках. В мене банк Чеська Спирительна, і я бачу, що там є пункт інвестиції. ЧСБ також дає цю програму, тобто вже можна інвестувати в акції, в різні фонди і так далі. Це, чесно, для мене було, чого скажу, це забігаю наперед трошки, трошки така страшна ситуація, дуже багато хто також починає інвестувати і інвестує в крипту і так далі. Я сьогодні не буду цього розказувати, я поділюся тільки своїм досвідом, тому що ми з Аліною також вирішили почати інвестувати. Почати інвестувати, робити ці інвестиції в компанії, фонди, як правило, це американські компанії. І я думаю, вже дуже багато хто має Інстаграм, бо той бачить, що зараз дуже багато різних фінансових спеціалістів в соцмережах, які продають свої курси і так далі. Це цікаво. Ну, для нас це також дуже цікаво, тому що хочеться відкладати якусь частину грошей і робити з цих грошей гроші. Все дуже просто. Тому ми вирішили пройти курс. Слідкував досить довго за однією людиною, вона мені, чесно, сподобалася в плані того, як вона все це робить. От. То ми пройшли курс по інвестиції Easy Start у Дарини Савенко. От, якщо знаєте, ставте плюсик, я думаю, багато хто чув про цю людину. От, українка, яка навчає українців фінансової грамотності. І досить, я вам скажу, непогано. Непогано, чому? Тому що навіть добре. Тому що реально вона дуже все розжувала так класно. Уроки в неї дуже прості, все зрозуміла. От, і що вам можу сказати, що мені сподобалося, що, ну, для мене, чесно, було таке враження, що інвестиції — це треба обрати якусь там суму велику грошей, там тисяч 20-30 тисяч доларів, киданути і чекати, як воно виросте. В принципі, є такі стратегії, але що мені сподобалося, що це насправді міф, і можна інвестувати навіть від 1 долара. От. І що ми, в принципі, зробили? Я почав інвестувати з 20 доларів. От, і купили там частки акцій на спеціальному брокері. Про це все також розповідається. Тому, друзі, це рекомендація моя. Кому цікаво, хто хоче почати інвестиціями, будь ласка, під цим відео є посилання на реферальну силочку, де ви можете отримати відразу знижку 5% через мій промокод і почати навчання. Вибираєте різні пакети. Я брав пакет собі Full. Чого Full? Це перевірка домашніх завдань. Це повністю розбір всього, що ти робиш. Ну, тому що ти новачок в цих, якби, справах, і не хочеться лажанути, щоб, знаєте, просто спустити гроші на вітер, не розібравшися. О, так що, якщо хто хоче почати інвестувати з різних сум абсолютно, від 1 долара і більше, можете переходити по цій ссилці. Курс, до речі, починається от новий потік зараз буде, 9-й вже потік, ми були в 8-му потоці. 9-й потік буде в неї починатися 18 листопада. І зараз є можливість отримати знижку, хто хоче, звичайно, приєднатися і навчатися інвестиціям. От, це не то, що там я там вам зараз щось заставляю, там кажу, оце ось точно. Ну, дуже багато інвесторів, спеціалістів, але, знаєте, можна попасти на якогось такого незрозумілого кидалу якогось. Ну, я нікого не хочу образити, тому що самі розумієте, який зараз світ. Дуже багато людей онлайн хочуть заманити і забрати ваші гроші.
От. Тому розробили ми з Дариною свою стратегію. Вибрали період років, скільки ми хочемо інвестувати, що ми хочемо взагалі досягнути з цією стратегією. І розбили, поскільки нам треба робити платежів, щоб дістатися своєї цілі. Ну і результати вже досить такі непогані. Я цим також ділюся періодично в Інстаграмі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Тому ще раз повторюсь, це рекомендація. Хто хоче, то може. Собачка нам мішає трошки, нічого. Хто хоче, то може переходити на цей сайт. Все залишаю під цим відео. Там прочитати всю інформацію, там все розписано, що, де, як, коли буде. І саме важливе, що може почати абсолютно люба людина. Українець. Українка. Неважливо, скільки років. Чим раніше почнете, мається на увазі по своєму віку, тим краще для вас, тому що є варіанти, коли можна ризикувати, коли можна спокійно собі заробити ще більше грошей. Для тих людей, хто постарше, також є свої стратегії. Тому також можна заходити спокійно 40+, 50+ і почати відкладати в своє майбутнє. Тому що якщо не ви, не ми, не попіклується ніхто про себе, то ніхто про нас не попіклується. Тому, друзі, така от ситуація. Тож, ось, в принципі, все, що хотів розказати, хотів поділитися з вами. Ми тепер з Аліною інвестори. Інвестуємо в своє майбутнє. Невеликі суми, потрошку. Але приємно бачити, коли воно ці гроші починають трошки рости і розумієш, що це все не дарма. Тож, друзі, чекаю від вас зворотній відгук. Хто також інвестує, розписуйте, куди інвестуєте, як інвестуєте, якщо це не секрет, звичайно. Чи давно, до речі, інвестуєте, можливо, вже там хтось з капіталом таким сидить гарним. Можливо, якісь ідеї цікаві також будете свої пропонувати. Це цікаво, тому що в нас така своя маленька коаліція, маленька сім'я, яка ділиться, розказує один одному. Що і як робити в цьому житті. Всім дякую за увагу. Гарного дня.